Водичка вже холодна. Наші гармати працюють. Чаю в нас, слава Богу, вистачає. Вам з цукром, так? Одну ложку. Трошки, бо він такий фруктовий, так що. Я завжди. А ви попробуйте, якщо захочеться цукру, бо він такий, як то кажуть. Я собі зроблю це. Трошки. Попробуйте, що цукру треба. Гарячий. Нормально. Угу. Ми з вами бачилися влітку 2021 року востаннє. Так. Це були шуми, так? Під шумами, під Горлівкою. Ну, не шуми, це фактично було під Торецьком. Так. Я не пам'ятаю, як вони називався то село Південне, чи як воно називалося. Шуми були трошки лівіші від нас. Угу. Стояла інша рота, а ми стояли там якраз. А познайомилися ми взагалі в 16-му році. Тоді ще ви мені розказували, що ви пройшли Майдан. А це я не пам'ятаю вже, коли познайомилися. І ще повномасштабно, а вас ніяк не можуть вигнати з цієї армії, ніяк не можуть не вас виперти. З морської піхоти попросили, але сухопутка прийняла. Попросили через вік, правильно? Попросили через вік. Хоча, в принципі, по своїм кондиціям я ще в морській піхоті міг триматися, навіть в порівнянні з деякими молодшими, але таке діло. А пригадайте, от 24 лютого, як взагалі дізналися, що почалася повномасштабна війна? Ми були в Пісках. Ми зайшли в листопаді бригадою, ну, зокрема батальйоном зайняли позиції на Пісках. Ну, перебували там з листопада, в лютому місяці. Чесно кажучи, там, ну як, новини поскільки, там не завжди там вислідковуєш такі ситуації, бо інтернет там не завжди і тому подібне. Я пам'ятаю, що нас привели в боєготовність в 4-й ранку. І будучи вже на позиціях, просто ми чули, як роботу авіації, я так зрозумів, кацапською, вона з південного боку десь там залетіла, відбомбила, я пам'ятаю, так, чути було бомбіжку і так далі. Ну, відчувалося таке якесь напруження. Ну і з боку противника там, я так зрозумів, що там, не знаю, цепари чи хто там, вони салютували там стрілковим зброєнням, там, кулеметом і так далі, хоча в той час, як ми зайшли, вони переважно тихо сиділи. Ну, типу салют був. Отак, ну, напруга відчувалася. Так відбулося ніби 24 лютого, це зранку. Повномасштабне так, на пам'яті. Потім... Це ж ви перші, хто їх приймали, так? Ну, в Пісках у вас був там передній так. Край. Вони ці Піски не могли 8 років взяти. Ну, так, там у нас почалися переміщення, правда, ми... Спочатку пішли на лівий фланг, потім нас направили ще на одну ділянку. Суто роти там почали утворювати тактичні групи і затикати діри, де там, наприклад, вони намагалися пройти. Вони, я так зрозумів, шукали слабкі місця, не там, де, наприклад, фронт, ну, сильний, де там позиції, ну, зокрема Піски, там зразу не атакували. А спочатку почали там всякими обходами, ну якраз ми мусили ті діри затикати. Недалеко не в Пісках. Ну, потім вже почалися атакувати атаки Пісок і так далі. Ваш взвод був до цього якось морально готовий, фізично готовий? Чи була якась паніка про те, що вони зараз попруть всією технікою, там, що у них є? Знаєте, то, в принципі, воно не відчувається. Там просто люди зайняті роботою своєю, і, ну, зокрема, наприклад, якщо контрактники там, може хтось там і не був готовий там до вторгнення такого там повномасштабного, в принципі, всі їхали на війну, всі розуміли, що вони, де вони знаходяться і що вони мають робити. Ну і відповідно там, я не знаю, я не можу кожному заглянути там, наприклад, в душу, але в принципі в нас наші люди всі повелися адекватно, навіть мобілізовані, які прийшли до нас вже після повномасштабного, це було, якщо не помиляюся, березень. Місяць, можна так сказати, люди, які прийшли з Гражданки, то вони нормально себе всі повели. Я не пам'ятаю, щоб десь в когось там, навіть в таких складних ситуаціях, коли нас вже перекидали на інші ділянки, там, то вони себе нормально вели. І з них потім получилися нормальні, вже досвідчені воїни, там, кулеметники, які потім вже вчили ще наступні
наступних мобілізованих і тому подібне. Все залежить від особистої якості вже людини, чисто природних якостей. Людина сама, наприклад, не знає, на що вона там здатна, не здатна, і вони приходять в бойову обстановку, і там вже от то їхнє генетичне, воно дається в знаки. Наприклад, якщо людина так більш-менш така сильна, вона витримує то все, і з них виходять нормальні, хороші, як то кажуть, хлопці, солдати, воїни, там, вони освоюють то своє ремесло, там, того озброєння чи того озброєння, і нормально працювати. Якщо людина просто по своїй природі десь трошки слабша, ну то відповідно це. Ну, у нас, ну, наскільки я не можу задати, у нас переважно всі такі більш-менш нормальні хлопці були, що всі витримували всі бої і тому подібне. А які для вас були бої найважчими за цей рік? Найважчі нас кинули на Курахівський напрямок, там на район Золотої Ниви. Там ми мали штурмувати, наприклад, той же самий Новодонець, там таке містечко було. Ми два рази намагалися. Ну, я не сказав би, що воно там важке було. Просто, ну, наскільки я пам'ятаю, просто ми там був підрив на міні, трошки там нас поранених було. От, той напрямок. І потім другий раз, коли вже атакували, це вже з госпіталю вернувся, атакували. А тоді і вас поранило? Ну, на міні підрив так. Я там трошки зазнав деяких травм. От, але потім вернувся там, не знаю, через два тижні. І другий раз це вже коли атакували п'єски там з правого флангу. Нас там кинули на підсилення. Теж там так дуже жорстко було досить. Там вони тоді, я завжди казав, що Донецький напрямок важкий тим, що тут великий мегаполіс в Донецьку, вони там зосереджують куча техніки, яку неможливо там вичислити і надалі. І вони там довбасили з усього, там із танків і так далі. Вони просто розстрілювали наші окопи і в тому розумінні. Ну це піхотинці краще знають, бо вони стояли, а ми так чисто нас кинули на підсилення. І там так досить жорсткувато було. Під'їхали, попали під обстріл артилерійський. Ну там частина людей пішла, там знову мене трошки зачепило, поранило. Знову забрали в госпіталь. Ну то були такі досить важкі, жорстокі бої. Вже як я опинився в госпіталі, я знаю, що рота була досить, ну це вже можна було б хлопців розпитати, от навіть Василя. Вася, ти тут? Да, от, Вася якраз там був, він якраз в той час, він лишився там, він стояв в Пєсках спочатку з першою ротою, тому що наша рота стояла окремо, а ми кинули їх на підсилення з важкими кулеметами. То якраз він якраз був і в Пєсках, і потім вже ж був би, вже, коли вже я був в госпіталі, він перебував там з правого флангу, де вони вже, як то кажуть, протискали нашу оборону, там правий фланг Пєсок, і так само ж першої роти, там і просто тупо знищували Пєски. Ну я кажу, це от Василя можна попитатися, він може теж багато цікавого сказати. Зараз у Вугледарі, скільки вам тяжко, тому що знаю, вже поспілкувалися із бійцями, і з командирами про те, що їх просто дуже багато, як кількістю. Ну, командир казав, вибивають там батальйонами, навіть бригаду вибили, ідуть нові, нові, нові. Ну, перше, що зазначити, це артилерії багато їхньої. Вони довбають місто сильно, що там постійно, можна так сказати, і переміщатися небезпечно, і в будинках знаходитись, тому що там люди переважно в підвалах, але позиції у нас все рівно там знаходяться там десь там, чи там, чи там. І тупо важкою артилерією, важкою. Там не чути, наприклад, 82-ї, вони навіть там працюють 150-ті калібри, наприклад, тих ж самих МСТ, там, і працюють ж танки, які теж працюють дуже жорстко, тому що танк — це така, знаєте, досить жорстка зброя. Він там досить нормальний калібр і досить швидко воно прилітає. Розумієте? Mm-hmm. Там просто довбане по сінню будинку, таке враження, що довбануло по твому. Оце. А то, що з піхотою, та, вони як саранча просто десь як займуть, вони шукають, знову ж таки, у них тактика шукати слабкі місця. Вони десь там знайшли слабкі місця і так, знаєте, тою стежкою пролізли там і хотіли зайти. Я живу теперішнім часом, і ми живемо цією роботою, яку зараз треба робити. І не себе не
не займатися якимись там перспективами, вгадуваннями і тому подібне. Бо на війні якусь перспективу, знаєте, є таке прислів, я хочу розсмішити Бога, скажи йому про свої плани. А в, цьому, а в нашому випадку це тим більше. Вона дикувата, вона не дається. А, о, нічого собі, вдалося, ми заговорили. Це ж змій, сакраїнська. Чиші мерстіть? Так, це одного хлопчина нашого, якого, на жаль, вже. Це був його кіт? Угу. І він загинув? А як? Штурмували дачі. А як його звали? Сергій. Змійонш? А, це у Сергія був позивний такий? Якою бачите перемогу? Не бачу поки що. Не хочу говорити. Я навіть, не хочу, навіть не уявляєте? Я не хочу уявляти. Не то, що не уявляю, я навіть собі просто таких думок нікого не ставлю і не уявляю. А для чого себе там щось там вгадувати, дразнити і так далі. Яка буде, така буде. Я знаю, що вона буде. Все одно треба бачити хоч якийсь не треба. Кінечний, не треба? Не треба нічого бачити, треба просто робити роботу. Теж мудро.